муніципальна варта цілодобово здійснює контроль за станом благоустрою та забезпеченням публічного порядку. Вулиці міста групи патрулюють щодня. Зокрема, перевіряють дитячі майданчики, шукають паліїв листя та контролюють підготовку до опалювального сезону. З нами на зв'язку Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас. Доброго здоров'я. Розкажіть, будь ласка, які роботи в осінній період здійснюють працівники муніципальної варти? Наразі з настанням осіннього періоду працівники муніципальної варти, а саме відділ контролю за станом благоустрою, акцентують свою увагу на перевірці саме дитячих майданчиків, які знаходяться на території Вінницької міської територіальної громади. Саме дитячі майданчики, які знаходяться в дворових територіях, на площах, скверах, парках та біля закладів освіти. Наразі перевірено близько 170 дитячих майданчиків, виявлено 94 недоліка. Балансоутримувачем даних майданчиків були надані приписи. Усі вони виконуються, наші працівники знову перевіряють хід виконання приписів. І ну, це дуже добре, що балансоутримувачі розуміють, що це безпека наших дітей, життя наших дітей важливе. І вчасно виконують приписи, саме зауваження, які надають працівники муніципальної варти. Також перевіряються і контейнерні майданчики, де складуються сміття, будівельні і будь-які відходи. Також балансоутримувачам звертається увага, надаються приписи. Всі вони дуже добре, що виконуються. Тому таких зауважень до них немає, все вчасно робиться і це дуже добре. Також ми в осінній період здійснюємо контроль саме за недопущення спалювання відходів будь-якого походження. Але так як на сьогоднішній день у нас дощлива осінь і майже постійно йдуть опади, то фактів ми майже не фіксували. Було за весь період виявлено 2 факти спалювання, на що були складені протоколи про адмінправопорушення. Ось такі основні завдання. Ну і ще додатково це ми перевіряємо укриття. Так як на сьогоднішній день військовий стан, ми турбуємося і піклуємося за життя і безпеку наших вінничан, тому щоденно працівниками муніципальної варти, не тільки відділом контролю за станом благоустрою, а іншими відділами, саме перевірка найпростіших укриттів щодо їх недопущення захаращення, щодо здійснення елементарних умов для того, щоб вінничани під час повітряної тривоги могли сховатись і певний час перечекати, поки лунає повітряна тривога. І маємо ще одне питання. Розкажіть, будь ласка, яке покарання загрожує вінничанам за недотримання муніципального порядку? Ви вже сказали про приписи та штрафи для тих, хто спалює листя. Окрім цього, яке ще покарання? Ну, саме якщо говорити за дитячі майданчики, контейнерні майданчики, то сума штрафу передбачає, це, як правило, суб'єкти господарювання здійснюють, юридичні особи, то передбачає від 800 гривень до 1700 гривень. Для фізичних осіб, якщо говорити там за спалювання та інші правопорушення, ті, які ми фіксуємо, то це від 340 до 1360 гривень, відповідно чинного законодавства. Дякуємо за роз'яснення, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. На все добре, до побачення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», і говорили ми про контроль дотримання благоустрою та порядку у нашому місті. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.